можемо творити нові цінності. А щоб ці цінності були національними, то мусить розвиватися якомога самостійно. Ми хочемо бути вільними від упереджень і шукати тільки своєї правди. До всякої форми театру, котра нас зацікавить, ми приложимо свої старання і працю. І чим більше дасть вона нам відповідей на питання, тим довше ми біля них зостанемося. Мистецтво, котре стоїть на місці, котре костеніє в традиціях, перестає бути живим. Воно перестає бути мистецтвом. Театрального глядача в Україні. Це рік ознаменований роком Леся Курбаса. І сьогодні на честь 125-ї річниці великого українського режисера розпочинається 10-й всеукраїнський театральний фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют 2012». Протягом 5 днів молоді режисери України будуть представляти свої мистецькі доробки. Театри Львова і Хмельницького, Вінниці і Коломиї, Києва і Рівного, Івано-Франківська та Тернополя будуть дивувати глядача своїми виставами. А оцінювати їхні роботи буде високоповажне журі у такому складі. Отож, начальник управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації, заслужений діяч мистецтв України Григорій Шергей. Доцент кафедри театрознавчого відділення факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат мистецтвознавства, відповідальний редактор журналу «Просценіум» Майя Гарбузюк. Головний режисер Тернопільсько-академічного обласно-українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, народний артист України Олег Мосійчук. Лауреат першого всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Режисер-постановник Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила. Секретар журі, керівник літературно-драматургічної частини Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Папужа. Театральний критик, професор, кандидат мистецтвознавства, драматург, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов. Голова журі, народний артист України, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, член-кореспондент Академії мистецтв України Федір Стригун. Запрошуємо до слова начальника управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації, заслуженого діяча мистецтв України Григорія Шергея. Доброго вечора, шановна театральна громада, гості, учасники фестивалю, шановне журі. Дуже приємно, що пролунував третій дзвіночок і театральний фестиваль «Тернопільські театральні вечори», 10-й, розпочав свою роботу. З чим я вас всіх і вітаю. Хочу сказати, що окрім театральної афіші, яку ви сьогодні познайомилися з нею сьогодні, і, надіюся, будете відвідувати всі наші вистави, сьогодні відбулися ще декілька знакових, на мою думку, подій,
які також є не просто супутніми, а які є народженими і тим фестивалем, або навпаки події, які народили цей фестиваль. Сьогодні о 12-й годині в селі Новосілка відбулося відкриття меморіальної дошки на школі, де навчався засновник цього театрального фестивалю, його багаторічний директор, колишній директор, художній керівник нашого театру Михайло Форд. Дуже приємно, що багато театральних діячів, студентів нашого національного університету, просто односельчан Михайла Якубовича, його родина, його шкільні друзі прибули сьогодні туди, і відбулося це дійство. А після того, о першій годині дня у музеї садиби Лесі Курбаса, відбулося дійство, як написано, зустріч, спомин, який був присвячений, приурочений 75-й річниці трагічної загибелі Леся Курбаса. Отже, в цьому році це дійсно рік, який присвячений Лесі Курбасу, і багато подій відбувалося в нашій області, присвячений цій людині, цьому митцю. Весною ми відзначали 125-ту річницю, але, звичайно, ми не можемо мовчати і про те, як завершив свій життєвий і творчий шлях цей великий наш земляк, великий митець. Я хотів би сказати, що в організації цього фестивалю брали участь багато, окрім театралів, багато інших установ, організацій. І, звичайно, не обійшлося без підтримки влади. Я сьогодні хотів би передати вітання вам всім від голови обласної державної адміністрації, адже підтримка і моральна, і фінансова фестивалю відбулася. І, звичайно, що з великою вдячністю за підтримку, хотів би сказати, Міністерству культури України, адже їхня участь також є у цьому фестивалі. І, власне, говорячи слова подяки всім їм, я хотів би зачитати вітальну адресу, вітальний лист, який надав, прислав міністр культури Михайло Кулиняк. Шановні друзі, сердечно вітаю всіх учасників, гостей та організаторів з відкриттям 10-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». Приємно зазначити, що сьогоднішнє свято проходить в рамках відзначення 125-ї річниці від дня народження Леся Курбаса, вашого славетного земляка. Це постать світового контексту. Великий український режисер, організатор двох неповторних театральних колективів «Молодого театру» і «Березоля», постановник багатьох п'єс на новій українській сцені, мислитель, який подарував світовій художній культурі дивовижну за своєю оригінальністю систему Курбаса. Маю надію, що його педагогічна метода у системі виховання нового покоління режисерів приверне увагу молодих постановників до основних аспектів дослідницької роботи видатного майстра. Приємно зазначити, що творчі колективи зі Львова, Івано-Франківська, Коломиї, Рівного, Києва та Вінниці приїхали на батьківщину геніального діяча, вшановуючи його пам'ять і вшанувати його пам'ять і представити своє мистецтво. Хай це мистецьке свято збагатить усіх нас, допоможе творчо осмислити безцінну спадщину реформатора українського театру Леся Курбаса. Міністр Михайло Кулиняк. Ще раз вітаю всіх із відкриттям 10-го ювілейного фестивалю «Тернопільські театральні вечори» і в добру путь фестиваль. Запрошуємо до слова першого заступника голови обласної ради Сергія Олександровича Тарашевського. Доброго вечора, шановні театрали. Від імені Тернопільської обласної ради вітаю всіх нас з 10-ю річницею відкриттям фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». Хочу нагадати крапельку історії, що саме у 1915 році саме Лесем Курбасом був заснований у Тернополі перший стаціонарний театр театрального мистецтва. Безумовно, далі продовження у 1999 році Михайло Форгель
продовжують цю справу, але у вигляді молодих виконавців Тернопільській театральній вечори. І саме з нагоди цієї чудової дати, адже я повторюся, що саме цього року ми святкували наприкінці лютого 125-ту річницю Леся Курбаса. Також ми сьогодні відмічали сумну дату, це 75-ту річницю, як загинув, тобто його розстріляли на Соловках, досить сумна дата. І теж хочу повідомити, що минулого року на 40-й сесії Тернопільської обласної ради було прийнято рішення оголосити 2012 рік роком Леся Курбаса. Тому дуже приємно нам сьогодні відкривати цей театральний сезон. І хочеться побажати молодим виконавцям, щоб саме наша тернопільська театральна сцена, яка була зароджена Лесем Курбасом, а потім відновлена Михайлом Форгелем, слугувала доброю сходинкою у їхньому майбутньому театральному. Успіхів вам бажаю! До слова запрошуємо голову журі, народного артиста України, лауреата національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, члена кореспондента Академії мистецтв України Федора Стригуна. Якась магія доброти, доброзичливості, бажання побачити все краще, збагнути все це краще, очиститись самому. А також немає на увазі актори і глядачі. Ви знаєте, щось таке тепле і зворушливе є в самому слові Тернопіль. Ви знаєте, я вам скажу так відверто, навіть люди вашого краю, саме Тернопільщини, вони відрізняються від інших прекрасних регіонів нашої України, прекрасних людей. І знову ж ті самі слова – мудрість, доброзичливість, доброта, зворушливість, глибина понять. І, мабуть, недаром цей край народив Юрчука, народив Шевченка, Леся Степановича Курбаса, Ярослава Гельця. Я міг би перераховувати ще дуже багато акторів зеньківчан, які зараз працювали на сцені театру нашого. І всі вони оповиті якоюсь такою, знаєте, легендою. І, мабуть, все в великій мірі залежить від вас. Бо нам, наприклад, Зірбова, коли приїздили до вас з виставою, то всі актори рвуться. Ваше місто – це прекрасне приміщення, цю сірникову коробочку, як ми її називали. Бо кожен звук тут прекрасно чув. І, звичайно, до ваших сердець. І, звичайно, цією добротою володів Михайло Якубович. Вже такої людини доброї до глядачів, до акторів, до театру, як він. Знаєте, я дуже навіть назвати дуже тяжко. Я пам'ятаю, як ми йшли з ним по центральній площі, але це можна тільки в Тернополі, по-моєму. Коли він йшов веселий, посміхався,
казав такі фрази. Сьогодні у нас прем'єра. Я прошу, заходьте, будьте гостями нашими. Він на вулиці сам робив рекламу. І не можу забути того епізоду, вже актори тернопільські, хай розкажуть, театр Шевченка. Коли нас троє Чернівця, гарно прийшов театр, гарно приймали вистави, прекрасні були вистави. І коли він сам вийшов на вулиці, не маючи з ким поділитися, якось йому було, може, неловко, може, незручно, і він стояв і плакав, і казав, ну, хороший же театр, ну, дуже хороший театр, ну, такий театр хороший. Тобто, він патологічно любив театр. І тому 10-й наш фестиваль. Я звертаюся до глядачів зараз, не до членів журі, бо ми вже окремо поговоримо. А от до вас звертаюся, будьте такими, як завжди, ви є, доброзичливі. Оце молоді режисери, багато молодих акторів, це дебют, це тільки початок творчого шляху. І будьмо уважними, добре, дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім щастя. Дай Боже, щоб цей фестиваль був вічним, бо це робить пам'ятник нашому генію Лесю Степановичу Курбасу. Спасибо, Володимире. Фестиваль передбачає визначення переможців за такими номінаціями. За режисуру першого, другого, третього ступеня. За сценографію вистави. За акторський ансамбль. За головну жіночу роль. За головну чоловічу роль. За жіночу роль другого плану. За чоловічу роль другого плану. За честь, достоїнство і вірність професії. За сприяння та допомогу у проведенні фестивалю ми дякуємо співорганізаторам. Міністерству культури України. Тернопільській обласній державній адміністрації. Тернопільській обласній раді. Управлінню культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Тернопільській міській раді. А тепер оплодуйте. За сприяння та допомогу проведенні фестивалю ми дякуємо нашим партнерам. Отож, торгово-відпочивальний центр «Атріум». Креатор Гуд. Закрите акціонерне товариство «Тернопільський центральний універмаг». Товариство «Тернопільський міський ринок ЛТД». Ва «Тернопільська кондитерська фабрика Терра». Обласна дирекція «Райфайзенбанк Аваль». Компанія «Лам». Компанія «Мері Кей». Лідери компанії «Мері Кей» Наталя Гладуш та Алла Валіон. Товариство з обмеженою відповідальністю «Аскор Україна». Генеральний директор Мирослава Сословська. Мережа еліт алкобутіків «Могорич», які презентує в Західній Україні товариство «Аскор Україна». Постійні партнери фестивалю «Тернопільський театральний вечірний дебют» – Харківський завод шампанських вин. «Шато Вартелі» представляє торгову марку «Рігоголо». Ну і фестивалити, дуже фестивалити. Виноконечна компанія «Шабо». Це ще не все. Тернопільський завод безалкогольних напоїв. Генеральний директор Ігор Свистун. Тернопільський пивзавод «Мобілля». Генеральний директор Тарас Пастук. Товариство з обмеженою відповідальністю «Любімий город». Директор Віктор Драпінський. Стильний партнер салон весільного та вечірнього одягу «Елана». Магазин «Світ чаю». Магазин «Білий левіч». Сітка магазинів «Престиж час». Салон краси «Європа плюс». Тепер ваш обласник. Ресторани «Лямур», «Тропік», «Три богатирі», «Ретро», «Рандеву». Наші медіапартнери, які упродовж 5 днів висвітлюватимуть життя фестивалю. Це Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія, ТВ4, ІНТБ, рекламна агенція «Вуличне радіо», рекламна агенція «Ідея Плюс». Газети «Свобода», «Вільне життя», корпорація «Ріа Плюс», «Нова Тернопільська газета», газета номер 1, газета «Місто», інтернет-газета «Погляд». Сьогоднішній мистецький вечір розпочинає вистава Коломийського академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Озаркевича за п'єсою Миколи Куліша «Отак загинув Гузка». Режисер-постановник
Володимир Мартищук. Не випадково дирекція фестивалю запросила колектив Коломийського театру саме з цією назвою вистави. Микола Куліш проходить свій мистецький шлях поряд з Лесем Курбасом. І першим постановником цієї вистави був саме Лес Курбас. Отож, отак загинув Гузка. У постановці Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича. У добру путь! Я гадала, що це тільки у нас таке робиться, щоб через ці
Дякую. Воздуховна я. Заворожи. Не можу. Заворожи, кажу. Не можу, кажу. Заворожи тобі, так, кажу. Можна, кажу. Кажу. Тільки на його одного, бо поклялася.